Тягнучка в кількасот метрів та затори на перехрестях. Таким зустріла ранок 1 жовтня центральна частина Житомира. Транспортні корки утворились через підготовку до проведення форуму регіонів України та Республіки Білорусь. У вівторок на Соборному майдані почали вишиковувати виставкову техніку і весь транспорт пустили в об'їзд. Ми поцікавились у містян, чи знають вони, чому центральну частину міста перекрили та чи готові вони терпіти незручності. В принципі, знаю, чому перекрито. Если стоит того, это, если приедет, договорятся президенты, дай бог, можно потерпеть немножко. Ну, есть проблемы, но если будет результат нормальный, можно и потерпеть. Натомість інші житомиряни на перекриття скаржаться і кажуть, організація міжнародного форуму приносить лише незручності. Ну, должны 3-го и 4-го перекрывать, а сегодня день людей похилого віку. Так это подарок, что ли, для людей этих сегодняшних. 3-го, 4-го к нам приезжает Лукашенко и Зеленский. Ну, сьогодні перше тільки. У міській раді кажуть, впродовж наступних кількох днів перекрито буде лише центральний майдан міста. Інших вулиць перекривати не планують. Насправді перекриття буде тільки майдану Соборного, таке масштабне. Так, це певно є незручно житомирянам, але була зібрана робоча група в Мінрегіонах, і там було прийнято рішення про проведення форуму саме на майдані Соборному і про ярмарку на Михайлівській. Тому ми виконуємо рішення саме Мінрегіонів і тому перекрили майдан Соборний. Великих перекриттів вулиць більш ніде не буде. Єдине, що ми будемо перекривати, це з вулиці Бердичівської в'їзд до міської ради і з вулиці Літошинського, тому що в міській раді так само буде проходити в рамках форуму зустріч бізнесу, і ми маємо надати їм парковочні місця. Рух громадського та приватного транспорту на час перекриття Соборного організовано в об'їзд площі. Відкритий майдан для проїзду авто у міській раді планують на ранок суботи 5 жовтня. Вночі з 4 на 5 буде прибиратися техніка, і ми сподіваємося, що зранку 5 числа ми вже відкриємо майдан Соборний. Ми хочемо як максимально швидше це все зробити, і ночі будуть люди працювати, щоб це все реалізувати.